На міжнародному телефестивалі «Мій рідний край» четвер розпочався з активного спілкування. З самого ранку на професійні майстер-класи запросили спеціалісти угорського телебачення та радіо, слухачі експрес-курсу, молоді журналісти та студенти. Більшість із них обрали тренінг із операторської майстерності за участі оператора угорського суспільного телебачення Гейзи Мароші. Різниця у роботі українського та угорського телебачення є, помітили це і студенти, і практикуючі оператори. Ми бачили пару разів, як писали за кордоном, допустим, стендапи. Там було мінімум 4 людини, що відповідали там за звук, за світло. А в нас йде оператор і журналіст. Тим часом триває робота конкурсного журі. Цьогоріч змагаються більше 50 телематеріалів та понад 30 радіопрограм – українських, угорських, словацьких, румунських, сербських та хорватських авторів. Різножанрові роботи об'єднані однією тематикою – життя національних меншин у різних країнах. У журі кажуть, сам час диктує журналістам теми робіт. Цьогоріч більшість авторів звернулися до теми війни на Сході. Уже є фаворити, зо три є фаворити, які, скоріш за все, будуть претендувати на призові місця. Я поки цю таємницю зберігаю, але є. Ну, правда, таким темою те, що у нас відбувається в Україні на Сході України, то воно абсолютно торкнулося, скажімо так, 70% робіт. Йдеться про переселення, в тому числі одна із робіт, присвячена росіянам, які були скеровані на роботу на Донбас, а зараз вони, як внутрішньо переміщені особи, як можна казати, втікачі, вони зараз перебувають на Чернігівщині, втікаючи самі росіяни від росіян. Урочисто привітати учасників фестивалю зібралися почесні закордонні гості, представники обласної влади та постійні партнери і колеги Закарпатської телерадіокомпанії. Якщо фестиваль відбувається 16, це означає, що тема національних меншин є актуальні. Напевно, події відбуваються, на жаль, на сході України роблять цю тему національних меншин ще більш актуальні. Телевізійно-кулінарний конкурс «Етноказанок» на фестивалі проводять щороку. Не змінювати традиціям вирішили цього разу, навіть попри те, що формат телефестивалю дещо скромніший, ніж зазвичай. Зварити свій єдиний і неповторний бобрач, пригостити ним гостей та представити супровідний відеоролик. У цьому змагалися 7 команд. Так, тут збірна команда радіостанції і збірна команда інституту. Торговельно-економічного інституту, тому я вважаю, що тут є такий симбіоз різних людей, які всі разом працюють і працюють як команда. У мене, наприклад, сьогодні була розмова із жінкою, яка представляє, до речі, от вона пішла, яка представляє словацьке радіо, і ми записували разом окрему програму для словацького радіо і домовилися обмінюватися українською музикою, тобто ми для них запишемо, будемо популяризувати нашу українську музику, яка грає на радіо за кордоном. Принаймні в Словаччині точно. Дегустували закарпатський бограч та заводили нові знайомства на фестивалі і учасники конкурсу. Кажуть, участь у ньому для них уже добра традиція. Тут вони переконуються, завжди є те, що об'єднує представників однієї нацменшини, де б вони не жили. Контакт, представитель національних меншинств, встретились. У нас не то, що багато спільного, у нас все спільне. Вот на 100% это все общее, все объединяет. Попереду третій вирішальний день фестивалю. Переможці конкурсу теле- та радіоматеріалів про життя національних меншин будуть відомі уже в п'ятницю.